У школах Тернополя та області, ймовірно, заборонять сплату благодійних внесків. Електронну петицію про заборону збору готівкових внесків зареєстрували на сайті Кабінету міністрів. Чи вимагають оплати у навчальних закладах Тернопільщини, дізнавалася наша знімальна група. Автори петиції вимагають заборонити будь-який готівковий збір коштів на території шкіл та дошкільних навчальних закладів. Вони зазначають, що їхня вимога опирається на законодавство України, зокрема на статтю 53 Конституції України, закони України про освіту, про запобігання корупції, про благодійну діяльність та благодійні організації. Звертаючись до уряду, автори петиції також просять зобов'язати педагогічних працівників письмово інформувати адміністрацію школи про збір коштів у класах, незалежно з чиєї ініціативи він здійснюється. Документ містить вимогу до керівників навчальних закладів двічі на рік звітувати перед громадськістю про використання благодійних та спонсорських коштів. Цю інформацію також необхідно оприлюднювати на сайті навчального закладу. На думку авторів петиції, прийом коштів має здійснюватись винятково на добровільних засадах. У зв'язку з цьогорічним розвитком матеріальної бази шкіл в управлінні освіти Тернопільської облдержадміністрації наголошують, що батькам не потрібно сплачувати кошти, адже навчальні заклади є повністю матеріально забезпеченими. Впродовж 25 років незалежності, звичайно, що батьки багато допомагали для розвитку матеріальної бази кожної школи, чи це було в міській місцевості, чи в сільській місцевості. Звичайно, що на фоні цього було багато різних і непорозумінь, і скарг, і навіть таких оправданих, я би сказала, моментів, коли навчається двоє чи троє дітей, а у батьків не було праці, і, звичайно, це було велике навантаження фінансове на членів родини. Десь років 5 тому було запропоновано міністерством, щоб все було прозоро, відкрито, для таких потреб створювати такі благодійні фонди при школах, залучати громадськість і щоб все прозоро відкривалося, бо напевно, що коли справа стосується грошей, то є теж і зловживання. Останнім часом, особливо цього року, я говорю за школи області, надзвичайно покращили матеріальну базу шкіл. Тобто були проведені і поточні ремонти, і також було замінено дахи, замінені системи опалення. Я не знаю випадків, що в обласних, на території області в школах збиралися кошти з батьків. Коштів як таких не потрібно збирати з батьків, тому що ну насправді, так як зараз стоїть державна політика, то таких основних три пріоритетних напрямки Кабмін визначив – це створення опорних шкіл для забезпечення якісної освіти сільського учня, це забезпечення автобусами і це ремонт доріг. Тобто іде це все паралельно для того, щоб сільський учень міг отримати якісну освіту і конкурувати із міським учнем. Чи здавати кошти на додаткові посібники та тематичні зошити для загального розвитку дитини батьки мають право обирати самотужки? Запевняю, що потрібно розмежовувати те, що стосується учня та матеріальної бази школи. І не здаємо абсолютно ніяких коштів. Абсолютно все забезпечення маємо шкільне, і підручники, і зошити. Друкованою основою зошити цього року за бажанням батьків ми як батьки відмовилися, тобто діти користуються абсолютно тим, що мають, що їм дає школа. Ну, це все, звичайно, обговорюється на батьківському комітеті, якщо є потреба. Потреба, в принципі, видатки стосуються суто навчального процесу. Різні друковані зошити для контрольних, для лабораторних робіт. Ну, на обладнання це рідше, але таке теж буває. На сімейний бюджет це ну, все-таки якимось чином впливає. Благодійні внески відмінили. Раніше мало місце таке, зараз це відмінили вже. Наскільки давно? Ну, з цього року навчального фактично. Відмінили? Відмінили, так. Тому що, звичайно, батьки піднімали це питання, і, можливо, влада піднімала питання, і, принаймні,
Можливо, в усіх школах, можливо, в частині шкіл це відмінили. Ми ні на що гроші не здаємо. У мене син вчиться в 22-й школі. Я дуже задоволена, тому що практично без батьківської допомоги були поміняні вікна в кабінетах. Перед школою зроблена дуже гарна дитяча площадка. У мене дитина навчається в класичній гімназії міста Тернополя. У нас встановлена батьківська плата за навчання, практично ми грошей на школу не здаємо. Єдине, що в нас трошки була проблема з підручниками, ми закупляли підручники за батьківську плату. Якщо в нас відбувалися батьківські збори і батьки вважають, що треба щось доробити чи там докупити до класу, то на до добровільних таких засадах ми так здаємо. На ремонт школи ми здавали, бо школа була в такому стані не дуже доброму, і ми хотіли покращити умови дітей своїх, і ми на ремонти в основному.